Інтерактивний центр «Моя кімната», який почав діяти в Хмельницькому з квітня, відвідують діти віком від 3 до 17 років, розповідає керівниця проєкту Ірина Дразман. Це інтерактивний центр для дітей, які внаслідок широкомасштабного вторгнення на територію України, на жаль, стали вимушеними переселенцями. За час роботи нашого центру вже понад 120 сімей з різних куточків України відвідали наш центр і отримали достатньо великий комплекс послуг, які ми об'єднали тут з однією великою метою – сприяти поновленню і нормалізації психосоціального здоров'я дітей. За словами Ірини, проєкт реалізовується фондом «Професійний розвиток Харкова» разом із благодійним фондом «Хесердбешт» та за підтримки британського єврейства з гуманітарної допомоги та розвитку. До роботи з дітьми, говорить керівниця проєкту, залучені психологи, вихователі, ведучі ігрових, розвивальних та розважальних студій. Більшість – внутрішньопереміщені особи. Тепер дивіться, у нас є жовто-блакитна стрічечка. У всіх є? Візьміть, будь ласка. Українська. Українська, так. Та у мене. Так. У центрі пропонують багато активностей для дітей, каже Ірина. Починаючи від групових та індивідуальних сесій з психологом, сесій з арт-терапії, творчих та розвиваючих гуртків і майстер-класів, клубу настільних ігор, підготовки до школи. Це, знаєте, такий дійсно дуже продуманий комплекс того, що необхідно для нормалізації поновлення стану дитини і в тому числі її підготовки до навчального процесу. 2 місяці тому Олена разом із своєю донькою Анастасією виїхала з Маріуполя до Хмельницького. Наші друзі з Маріуполя, які раніше їм вдалося виїхати, вони нам дали контакти, зразу нас сюди привели, познайомили. І, звісно, нам з першого дня прям родина така обстановка приємна, і ми почали, ну, десь більше 1,5 місяця ми сюди ходимо. Мені подобається в кімнаті моїй малювати, завдання виконувати. У Хмельницькому жителька міста Бахмут разом з дітьми проживає з квітня. Відтоді почали відвідувати центр «Моя кімната». В цей момент було багато діл, пов'язаних з документами, і дітей нікому було залишити. І ми привели сюди. У мене донька 6 років та син 11 років. Їм дуже сподобалось. Ми кожен день з квітня місяця, кожен день тут обов'язково. Кожній дитині потрібен індивідуальний період часу, аби оговтатися від пережитих подій, пов'язаних з війною, каже психологиня Тетяна Матвійчук, та розповідає про найбільші проблеми, над якими працює спільно з дітьми. Страх різких звуків. Це так звані інтрузії, слухові інтрузії, і вони дійсно є, і з тим ми стикаємося зараз. Також це є порушення сну і страшні сновидіння, які також лякають дітей. Також ми можемо бачити перепади настрою, коли в дітей або настрій хороший, він різко змінюється на поганий настрій, агресія, гнів. Ми запрошуємо дітей ВПО, які наразі зупинилися і знайшли прихисток тимчасовий, або вже постійно планують найближчим часом своє життя на Хмельниччині, завітати до нас. Для того, щоб нас прийти, треба просто прийти, і нас чутно з вулиці. Ми з радістю зустрічаємо нові родини. За словами Ірини Дразман, «Мою кімнату» можуть відвідувати діти з понеділка по п'ятницю, з 9 до 17, безоплатно. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.